Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку автомобіля Lancia Ypsilon 2004 року від видавництва Ашет. Ось запакована в такому блістері на підставочці. І простенький блістер. Ось це автомобіль класу міні чи суперміні, або ще кажуть міський автомобіль. Виробництво італійського автовиробника Lancia. Почався випуск з 95-го року. В Сполученому Королівстві та Ірландії продається під назвою Chrysler Ypsilon. З 1995 по 2005 роки було випущено більше 870 тисяч цих автомобілів. Ось така машинка, тут ще такий блістер один, ущільнювач. Гарно запаковано. Ось. Ось тепер виймаємо блістер. Ось така цікава машинка. Такий кремовий колір. Верхня частина чорна. Панорамний такий дах. Дуже цікава моделька. Салон в неї весь чорний, хоча пророблений гарно, всі видно прилади, там важелі, все видно. І сидіння пророблені гарно, але просто все чорного кольору. Що цікаво, ручечки на дверях окремими детальками йдуть. Ось. Дзеркала також окремі детальки, просто чорного кольору. Передні фари, радіаторна решітка, тут габарити внизу, щітки лобового скла. Окремі детальки. Є номерний знак. Решітка хромована. Спереду. Так, колісні диски досить гарно зроблені. З прорізами видно гальмівний диск і гальмівні колодки видно. Ззаду давайте глянемо. Щітка заднього скла, окрема деталька. Тут такий ліхтар підсвітки номера, також хромований, окрема деталька. Стопи, окрема деталька, і мають такий хромований обвід, також окремо він виготовлений. Бампер, окрема деталька. Є номерний знак. На багажнику профарбований логотип Lancia і тут напис Ypsilon. Досить гарно зроблено. Тут вгорі профарбований червоним ще допоміжний стоп один. Досить гарно зроблена машинка. Тут імітація лючка горловини баку. Звідси вам де салон краще видно. Ось. Досить гарно пророблений він. Сидіння пророблене. Ось. Зараз я його зніму з підставочки. Зараз глянемо.
знизу ще його. Ось. Ну, знизу він такий досить простенький. Видно, тут імітація запасного колеса, газовивідна система, ось тут окремою деталькою закінчення глушника зроблено. Ось видно передній міст. Ось видно тут різні амортизатори, шланги вилиті разом з дном. І написи Янче Упсилон, Норив, масштаб 1:43. Ось такий цікавий автомобіль, шикарна моделька. Мені сподобалось. Давайте глянемо ближче її. Сьогодні у нас на огляді була Лянч Упсилон 2004 року, видавництво Ашет, виробник Норив. До зустрічі!